У столиці на вулиці Пушкінська сьогодні прогремів вибух. У результаті інциденту загинуло двоє чоловіків. Та на додачу отримала поранення 26-річна дівчина, що проходила повз. Каретою швидкої її направили до лікарні. Медики розказують, травми від осколку незначні і життю потерпілої не загрожують. Як з'ясували правоохоронці, причиною вибуху стала бойова граната, що належала одному із загиблих. Ним був ветеран війни на Сході Віктор Дегтярьов. Колишній боєць був постійним відвідувачем одного із закладів на Пушкінській. Разом із знайомим 42-річним охоронцем Михайлом Микитиним вони сиділи на сходах до закладу. Завдяки відео з камер спостереження копи встановили, що військовий упродовж розмови тримав гранату в руках, яка несподівано вибухнула. Основною версією залишається те, що це необережне поводження з цією гранатою. Також у одного загиблого при обшуці по місту мешкання було виявлено і вилучено ще один запал від бойової гранати.